Відсьогодні у Харківському аеропорту скасовані всі регулярні авіарейси. Планується, що їх відновлять 3 квітня. Останній міжнародний рейс виконали ввечері 16 березня до Стамбулу, а сьогодні відправили один літак до Києва, розповідають у Державній митній службі. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України щодо тимчасової заборони перетинання державного кордону на в'їзд в Україну для іноземців та осіб без громадянства, кількість рейсів істотно зменшено. Наразі виконуються чартерні рейси з Шарм-ель-Шейху. Таких спецрейсів до Харкова сьогодні прибуде 4. Їх організували задля евакуації українських туристів із Єгипту. За словами комерційного директора аеропорту Владислава Ільїна, до кінця карантину потрапити до країни літаком зможуть лише громадяни України. З 18 числа, тобто з завтрашнього дня, з 12 часов дня, також запрещаються польоти всіх внутрішніх рейсів. В аеропорту пояснюють, що до повернення грошей за квитки або перебронювання пасажири мають звертатися до авіакомпаній, де їх і придбали. Усю необхідну інформацію ті мають розсилати електронною поштою. У компанії Wizz Air раніше заявляли, що повертають від 100 до 120% від вартості квитків. Харків'янин В'ячеслав планував днями полетіти рейсом лоукостера до Польщі. У мене зарані були куплені білети, і мені до кінця не відмінили рейси, нічого. Ничего не сообщено. Вопрос денег – это, конечно, хорошо, но я как бы располагал, должны были сообщить, правильно? То есть я бы ехал, может, там автобусом или еще как-то. И что теперь делать? Только судиться. Кассиры такую информацию поясняют наступным. Они просто, видно, не успевают обрабатывать все эти билеты, все бронировки, скорее всего. Потому что сумасшедшая отмена. Також повновартість квитків обіцяє повернути лоукостер SkyUp, але за умов, вказаних на їхньому сайті. Ще одна компанія Ryanair дозволяє змінити дату вильоту для всіх квитків із датою до кінця березня. Ніколь Костенко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».